Git chyba tak znajdzie, jak może to zafilmować. Chyba on jest z tego boku. Korupcie Lisa, Bilja Selane Lipeno. Тут є директор міськгоспа Дуфенець Олександр Олександрович. І тут переклали зі слів мешканців цього села, що переклали на 40 метрів гонтові стовпчики на лісосіках. І це є незаконна вирубка лісу. Я не розумію, до якого нахабства вони ся дожили, що вони так цей ліс винищують у нас у Закарпатті. Всюди вода зникла в керницях і в колодцях. І де це ся все правосуддя дивить? Прошуся звернути внутрішні війська, щоб це в безпеку, щоб це розібрали і це у лісосіку. Грунтовий стовпчик на лісорубудочній білянці головного користування. Я не можу зрозуміти одно, що Кабінет міністрів роздав указівку, що на твердолісну породу запрещена вирубка лісу. Я так бачу, що ці люди закону не соблюдають в Україні. Дозволів не мають, знаєте, точно. Є лише тут відведено на 3 гектари, ну на нашу думку, що тут вирубали цілі 5 гектарів лісу. Угу. І просимо провести аудиторську перевірку за участю активістів, міліції, екології. І я думаю, що ще тут треба викликати самого головного лісничого Закарпатської області, щоб він нам розказав, хто тут дав їм такий дозвіл вирубати лісу.